На творчий урок «Казковий світ» Марії Приймаченко запросили своїх активних користувачів бібліотек у центральну дитячу книгозбірню. Сьогоднішня наша зустріч буде приурочена 115-й річниці з дня народження однієї, мабуть, із найвідоміших українських художниць. Не тільки українці захоплювалися дивозвірами, які створила ця талановита художниця, народна майстриня. А також багато відомих людей в різних країнах світу, художників, мистецтвознавців, людей, які є справжніми поціновувачами художнього мистецтва, були зачаровані талантом цієї жінки. Учні 3-го Б-класу гімназії імені сенатора не лише дізналися про непростий життєвий творчий шлях народної художниці, переглянули відео, яке допомогло ближче познайомитися із дивовижним світом добра, мудрості і фантазії самобутньої мисткині, а й доторкнулися до її творчості. Перед власним майстер-класом художниця Тетяна Литвин презентувала свої копії робіт Марії Приймаченко. Це не моя робота, це копія, просто я її збільшила, велику зробила. І дивіться, чорний силует, так? Чорний оцей бичок чи свинка, да? ми обов'язково бачите робити так, як є в житті. І зверху вона повністю покрита орнаментом. Це можуть бути квіточки, це можуть бути рисочки, це можуть бути сердечки. Продовженням творчої зустрічі став безпосередньо процес виготовлення листівок, на яких ожили дивозвірі у стилі наївного мистецтва Марії Приймаченко. Вона дуже багато малювала, вона дуже багато зробила творів, і її помітили, і признали на весь світ, що вона така унікальна художниця, і вона малює в власному стилі. Їй не обов'язково малювати так, як є у природи, бо природа вже створила, у нас є фотоапарат, і ми можемо сфотографувати справжню тварину, а придумати тварину може тільки художник. Ми будемо наші картини сьогодні не малювати, а вирізати. Намалюєте на весь аркуш фантастичну тваринку. Що є у тваринки? У тваринки є тіло, у неї голова, руки, ноги або хвіст. Або крила замість рук, або ніг, або все разом. Під керівництвом професійної художниці пані Тетяни діти старанно творили чарівних істот. У кожного виходило щось незвичне і неповторне. Допомагала гімназистам і виставка-експозиція «Дивосвіт живопису» Марії Приймаченко, яку створили для них бібліотекарі. Бо стиль цієї художниці дуже самобутній і неповторний. Це дійсно витвір фантазії самої авторки. Вона жила в маленькому селі з дитинства, ніколи не була в зоопарку і просто фізично не могла бачити навіть деякі види тварин. Це додавало чистоти її самобутньому авторському стилю. Сучасні ж діти більш обізнані і мають інші вихідні дані для своєї фантазії. Їх дивозвірі були більш і сучасні. Свої авторські роботи вони оздоблять орнаментами, які забажають. Ці шедеври прикрасять їх сімейні колекції.